Зустрічайте оплесками Максим Кравець. Стендап на сцені – те саме шоу! Так, Лариса, добрий вечір. Добрий вечір. Так, дивіться, мені трошки більше 30. Мені 42. І то тільки тиск. Дивіться, я нещодавно щось психанув, був на вокзалі, і мене дівчина просить, каже, а можете допомогти мені піднести валізу? Я таки думаю, baby, yes, of course. Я подивився на ту валізу, думаю, давай після Пасхи, я... Ну, мене боліли ноги, руки, спина, і то я тільки підійшов до валізи, я... Знаєте, є великі валізи, є дуже великі валізи, є мало сімейки, а то гуртожиток був, я... Я коли його підняв, я до кого повернувся, подивився на Львів, чи часом не пропала площа Ринок. Я не задумую, ну нічого. Зато гості Львова будуть знати, які гостеприємні львів'яни. Вже через 3 метри я думаю, Максим, то не твоя війна. Ти навіть не зі Львова. Ти живеш ближче до Франківська. Ну, через пару метрів я хотів поміняти руку на якусь чужу, сильну руку, ну, бо... В мене була кріпатура піднебіння, я розтягнув сухожилля слюни, поняли? І ми йдемо, і якийсь момент вона питає, каже, а вам не важко? Думаю, тварі, ти... Нічого, що в мене кров з вух іде, я... Ми виходимо на перон, вона мені дякує, відкриває таку сумку і дає мені Біблію. Я кажу, у вас там Біблії? Вона каже, так, 200 штук. Я кажу, серйозно? А я думав, що 666. Я зрозумів, що останніх 200 метрів я ніс чужий хрест. Я думаю, Максим, куди ти поліз? Тобі 42 роки. 42 роки. Знаєте, 42 роки – це той момент, коли ти йдеш до лікаря не тому, що тебе щось почало боліти, а тому, що щось не перестає боліти. Я сімейному лікарю приніс аналізи, кажу, коли до вас зайти наступного разу, ми подивились на аналізи, потім на мене, каже, давай зізвонимось. Бо... І знаєте, 42 роки – це той вік, коли, знаєте, медична книжка, ти перша, як заліковка. Ти перша працюєш на неї, а потім їдеш по посвідченню в маршрутці, ну, за лікарствами. Ні, я думаю, так, все, думаю, все, беруся за себе, не буду пити. От вип'ю на Новий рік. І мені так та ідея сподобалась. Думаю, ну гріх не випити, ну. Ні, я реально пішов у спортзал. Я пішов у спортзал, ну так чисто перевірити, чи дойду. І... Ні, я ходжу у спортзал, їжджу. Да? Слава Богу, є гроші і громадський транспорт. Але мене в спортзалі, знаєте, найбільше бісять ті мужики, які приходять, вони ходять в цьому обтягуючому і дають всім поради. Всім до мене підходить. Ти неправильно присідаєш. Кажу, ну, можна вийти з туалету? І зараз всі помічені на спорті, всі. До мене кум каже, Максим, давай пересядемо на велосипеди. Ні, ну йому дійсно треба, він трошки більший за мене, ну і в нього вкрали машину. Каже, давай на велосипедах проїдемося 15 кілометрів. Скільки 15? Ну, я почув 15 кілометрів, в мене задишка з'явилася. Я побачив велосипед, вдів потну майку лідера. І ми проїхали з 15 кілометрів в одну сторону. Я зліз велосипеда, ну, в мене було таке враження, що я зрадив жінці з чорним. Мене так боліла дупа. Мене боліла дупа і рот. Бо я 15 кілометрів спльовував мух. Я в один момент, знаєте, видав цей порнозвук. Напевно, хрущ попав. Знаєте, бо...
Причому хрущ попав прям пісюном. І ми доїхали до кінця, і мене мудак питає, каже, мудак, кум. Каже, як тобі? Я кажу, супер. Супер, що сюди доїжджає таксі. Ніколи мені більше не дзвони. І зараз купа різних видів, знаєте, цей банджо-джампінг, драфтінг, дайвінг. Я був на дайвінгу. Ми з дружиною якось без дітей полетіли в Єгипет. І десь в проміжку між сексом і алкоголем, хоча кого я обманюю, ми 13 років одружені в перерві між алкоголем і алкоголем. Я поплив на дайвінг, і це була максимально незрозуміла ситуація в моєму житті. Ми пливемо, а там інструктор, дурачок, каже, до речі, там, де ми будемо ниряти, водяться акули. Я думав, що він зараз каже, тому ми вертаємося в готель і продовжуємо бухати. Він каже, тому будьте обережні і не зліть акул. Не зліть акул? Я щось ніколи не бачив, щоб, знаєте, акула була в припіднесеному настрої. Така завела ікру в садик. It's raining man, аллилуйя. Сьогодні ніяких людей, тупо фалафель, да? І що означає не зліть акул? Він думав, що я нирну, пливаю акула, я такий, акула, вдупідула, що не зліть акул? Але він продовжує, каже, не переживайте, бо за статистикою акули нападають на людей один раз на 50 випадків. Думаю, чувак, яка в тебе класна професія, в якій ти розраховуєш на математичні здібності акули. Сумніваюся, що буде так, я нирнув, пливаю акулу, я такий, пішла нафиг, я 17-й, ну. Я знаю чітко одне, що хто хоче бути здоровим, хай їде в Трускавець. Поаплодуйте ті, хто хоч раз собі робив таку процедуру, яка називається гідроколонотерапія. Тому ви нічого не сказали, тільки руку підняли. Коротше, це така штука, коли вас через туди закачують 40 літрів води. Я коли взнав, я здивувався. Я тупо здивувався. Я пішов на процедуру, заходжу до лікаря, він каже, роздівайтесь. А там таке, знаєте, крісло, як в жіночій гінекології, тільки жінки на плечі, а мужики на живіт лягають. І я ліг повністю голий, повністю. Той ззаді каже, розслабтесь. Я повертаю голову, а там, ну, не лисі з Бразерс, там полулисі з Трускавця, знає? І така паличка, яку він намазує вазеліном. І каже мені, розслабтесь. Кажу, лікар, при всій повазі, там зараз навіть голка не залізе. Він каже, тоді просто вдихніть. Я вдихнув, чую, опа! Підключився до матриці. Хочу подивитися, що ззаді. А таке враження, що трубка того, розумієте? Я в дзеркало бачу, а він там як Джек Горобець. На невідомих берегах. І я вийшов, він мені дає направлення в процедурну. Я заходжу в процедурну, там дві жіночки. Я розумію, що, власне, ті дві жіночки в своєму житті бачили найбільше лайна. Роздівайте. І вони мені видали спецодяг. Труси. Такі о. А ззаді отакі о ліпісток. Я вдіваю труси. Вони такі, ви в нас не перший раз? Я кажу, а з чого ви взяли? Ви труси правильно оділи. Кажу, тобто були люди. Ну, слоніком наружу, це... Я ліг на кушетку, там бойлер на 40 літрів. Жіночка каже, розслабтесь. Я просто вдихнув. Коротше, я коли звідти вийшов, я був тупо здивований. Тупо здивований, тому товариство. Така вам від мене порада. Якщо не хочете мати на свою дупу пригод після 40, не їжте після 6. Я вам всім дуже дякую, гарного вечора.